Центральна виборча комісія прийняла рішення щодо спрощення процедури включення до списків виборців вимушених переселенців зі Сходу та Криму. Відтепер їм не треба подавати до відділів Держреєстру документи, які були потрібні раніше. Сьогодні відповідною постановою сьогоднішнього числа ЦВК прийняло рішення про те, що категорія цих виборців включається до списку, якщо тільки в них є реєстрація Донецької, Луганської і Республіки Крим. Тобто без якихось додаткових документів, довідок приходить людина з паспортом особисто, якщо там є реєстрація Донецька, ми їх включаємо в список без всяких проволочок. Якщо людина перед виборами зрозуміє, що їй не потрібно міняти зміну місця голосування, то їй також потрібно звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців і відмовитись від зміни місця голосування. Представники Держреєстру виборців радять усім перевірити свої дані у списках до 20 жовтня. Особливо це стосується молодих людей, які готуються голосувати вперше. Хотілося б звернутися до студентської молоді і не тільки студентської, а до молоді, яким виповнюється на день виборів 18 років. Якщо вони не голосували, то краще перевірити себе. Значить, попередні списки і іменні запрошення згідно законодавства повинні бути доставлені до виборців до 16 жовтня. От якщо людина не одержала такого запрошення, це вже є тривога, треба хоч би зателефонувати до нас. На сьогоднішній день в обласному центрі налічується більше 230 тисяч виборців, близько 120 тисяч у Зарічному районі та 115 у Ковпаківському. Дмитро Сімененко, Олександр Петренко, АТВ.